Всім привіт! Привіт, зайка! Сьогодні з вами знову я, прищава принцеса. На лоні тої гарної природи ми бачимо брата Андрія. Нарешті не грим, а щось типу лайтове, макіяж. Вирішила одягнути лінзи одразу, щоб не мучити ні вас, ні себе. Спочатку я хотіла одягнути бірюзові, так як в попередньому ролику. Не знаю, чи я його вже випустила, чи ще ні. Ну, ні. Чомусь на ліве око почало дуже пекти лінза, не знаю чого, ніби там щось муляло. Я її витягнула, потім другий раз на силу одягнула, знову щось там почало муляти. Коротше, я, напевно, вже їх викину, ті лінзи. Блакитні більше підійдуть під цей сьогоднішній макіяж. Я так і не сказала, що ми сьогодні будемо робити. Хочу повторити трендовий макіяж з освітленими бровами. Для початку потрібно зробити тон. Це нижній слой асфальта і асфальт. Я наношу завжди тоналку на спонж. Сьогодні я його не мочила, щоб було плотніше. Тому що тоналка сама по собі в мене не плотна. До речі, мені ніфіга не видно. Я в цих лінзах просто сліпа. Бачу. Прикриває зрачок лінза. Ніфіга не видно. Якби ще моя тоналка все перекривала, колись я все-таки наважусь і куплю собі плотний тон. Но я не знаю, який краще, який вибрати. Шукала, поки що знайти не можу ідеально. Отже, перекрити тоналкою все не вийшло, тому буду використовувати консилер і надіятися, що він справиться з цим ділом. Наношу під очі ось так. Ой, це взагалі не важливо. Я його все одно розтушую. Я цим схемам не слідую. Ну і, звичайно, замастити всі непрохані гості. Також я консилером роблю ось такий контуринг носа. Ношу консилер ось сюди. Можна робити ось так для лисячих очей. Дуже ефекту не бачила від цього. Сухим спонжем тушую. Звичайно ж, прищі повністю не перекриються, тому що текстура ж залишається. От. А далі я хочу спробувати зробити хоча б перший шар цих брів. Наношу на руку трішки. Беру щіточку від брів, стареньку якусь, яку не шкода. Розчісую брови. Ну, різниця вже очевидна. Якщо у вас темні широкі брови, як лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве реву, то вам знадобиться грим. Тому що перекрити буде дуже важко. Тепер я буду брати пудру. Можна ще, до речі, трішки запудрити брову і зверху знову пройтись консилером. Далі буду робити контуринг. Провожу дві рівні лінії, ось тут і ось тут. Так, щоб до центру вони були ближче. Нам треба маленький-маленький носик зробити. Батьки не зробили, то хоч контуринг зробить. Ок, не ок? Ок, буде. Далі буду робити контуринг скул. Далі я хочу звузити ніс ще більше, тому набираю знову пудру на ребро пуховки. Це буде типу бейкінг. У мене виключилась камера знову. А під очі навіщо робити? Тому що де чорні тіні будуть осипатися, і кісточкою просто змахнеш разом із пудрою, і все буде окі. Купати до самого смокі. Щоб почати його робити, спочатку треба зробити основу. Можна нанести праймер, можна базу під тіні нанести. Нічого наносити не буду, так прокатить. Потрібно одразу мастити чорний колір на очі. Треба зробити розтушовку коричневими тінями. Набираю світло-коричневий. Ось тут все, всю цю частину. Саме і нижню повіку. Буду брати іншу, більш комфортну мені кісточку. І темніший коричневий. І продовжувати тушувати. Розпочинається саме цікава частина, це каял. Сам смокі. I'm smoke everyday. Роблю каял. Також потрібно і зверху. Вії зверху промалювати. А далі буду чорним олівцем промальовувати верхню повіку. Бажано промалювати ним хоча б де от вії, ось і трішечки сюди, ну де ми стрілку малюємо. А варто говорити, що я перший раз роблю смокі? Отака бурда у нас вийшла. Чорний колір в цій палетці, він дуже класний. Пігментований, капець. Ну. Ось так доверху. Беру пухкеньку кісточку. Не пухкенька називається, ну, у мене пухкенька. І не так, не настільки пігментований чорний. І зараз буду намагатися цю всю красоту розтушувати гарно. Тепер буду брати кісточку-бочечку і ось тут знизу також розтушую. Вам може здатися, що зараз вечір і я знімаю вночі. Ну, вечором або вночі, але ні. Зараз 12 годин дня. Обожнюю осінь. Візьму ватну паличку і нею підітру.
топ. Зробити внутрішню стрілочку. Тепер прийшов час забрати бейкінг. Хочу додати рум'ян. Наношу завжди ось сюди на носик. На вилиці ось так. Хочу ще замовити тейпи для макіяжу на Аліку. І натягнути глаз отак. Як краще? З натягнутим чи не з натягнутим? Хочу нанести трошечки хайлайтеру на носик, щічки. Також у тих дівчаток на фотографіях є веснянки. Ось тут, в цій зоні. Роблю маркером для веснянок. Далі буду клеїти вії, а перед цим треба профарбувати нижні та верхні трішки вії. У мене ось такий звичайний клей, чорний. Але краще раджу вам купувати білий клей, тому що чорний, коли ви робите смокі, звичайно, його не видно. Але якщо робите якийсь світлий макіяж або каткріс білий, то десь прикладаєте вію, нечайно торкнули, все, уже відпечаток лишився цього клею, і його дуже тяжко відшурувати. Я перед тим, як клеїти вію, трішечки отак згинаю. Ну, я вже мазнула клеєм там. Непогано. Якщо недоліків не бачу, значить їх нема. Ой. Ну, а тепер наші губки. Беру коричневий олівець, малюю по своїй анатомічній формі. Далі беру світліший олівець та роблю переход. Беру ще один і продовжую. По центру беру світлий олівчик та тушую. Можна ще взяти трішки блиску, щоб блистіло. Тепер потрібно одягнути перук. Для цього я спочатку волосся назад забираю, плету косичку. Беру шапочку від перуки. Гомунку. От і все. Чорний смокі закінчений. З перукою, мені здається, набагато краще. Модель. До зустрічі. Переходьте в Рошен.